термічна, тут все ми забезпечимо тим, щоб тут було і тепло, комфортно хлопцям. Фургон для потреб Збройних сил України переробляють під майстерню, в якій можна буде жити, каже волонтер благодійного фонду «Авангард» Олександр Прокопов. Житлову частину, говорить чоловік, вже відділили від робочої. Ми розділили на дві зони. Одна зона, щоб хлопці могли перепочити, поспати. Тут 4 спальних місця обладнали. Тут ще буде невеличка така кухонька, тобто, щоб могли собі там приготувати їжу, могли там чай. Тут ще додаткові мають бути шкафчики для того, щоб можна було зберігати там якісь продукти, ну, речі. Придбали провід, провід на переноски, увід. Це буде для живлення автомобіля від мережі і від генератора. Обидва слюсарні столи у робочій зоні будуть освітлені, розповідає голова громадської організації «Валіза добра» Геннадій Годний. Світло затягнемо 24 вольта від мережі самого автомобіля і 220 просто як живлення. Це ми робимо вже власноруч такі переноски потужні, щоб вистачало хлопцям. Коробки, вимикачі. Обов'язково пустимо все через автомати, як зазвичай. Гофра, кріплення, потужні розетки. У автівку, враховуючи ремонт паливної апаратури, каже волонтер Євген Чиж, уже вкладено 50 тисяч гривень. Для завершення усіх робіт, пов'язаних для того, щоб машина вже виїхала, я думаю, що це орієнтовно так само 50-60 тисяч гривень, і в якийсь найкоротший термін ця машина буде готова для виконання бойових завдань. Тому прохання до всіх просто долучатися або справою, або ділом, або копійкою, хто як може. Тут, знаєте, часом потрібно одного шурупа для того, щоб завершити якесь дійство. За словами Геннадія Годного, іншу автівку волонтери вже переробляють під шиномонтаж. Її, каже волонтер, передадуть бійцям протиповітряної оборони, які захищають небо Хмельниччини. Михайло Жила, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.